Слава Україні, слава силам оборони України. Вітання усім глядачам 24 каналу. Цієї години поговоримо про атаку на російський аеродром, про те, де вдалося, на жаль, просунутися російським окупантам, і про телефонну розмову Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Про це згодом, і як завжди, прошу вас долучатися до допомоги українським захисникам та захисницям. QR-код ви бачите в себе на екранах. Будь ласка, скануйте і донайте, також поширюйте цей збір серед своїх друзів та знайомих. Мене звати Ольга Білан, і розпочнемо ми із наступного. У ніч на суботу, 20 липня, російські окупанти завдали ударів по залізниці у Харківській області. Є пошкоджені будівлі, рухомий склад, а також постраждали 4 залізничники. Унаслідок ворожої атаки люди отримали незначні поранення, повідомила «Укрзалізниця» у своєму телеграм-каналі. Через наслідки ударів була ушкоджена контактна мережа на виїзді з самого Харкова і поїзди з сполученням Київ-Харків 63 та 719 очікували на усунення наслідків, додали в «Укрзалізниці». Рух потягів вночі відновили, і вони прямували до Києва. Крім того, виникла затримка у русі потяга «Інтерсіті», який прямував до Краматорська. Вранці 20 липня стало відомо, що росіяни атакували дронами енергетичні об'єкти в Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. За відомостями «Укренерго», у цих регіонах під ударом опинилися об'єкти оператора системи передачі електроенергії. Унаслідок ворожої атаки в деяких районах Чернігівської та Полтавської областей без електропостачання лишалися побутові та промислові споживачі. Також додам, що 20 липня російські війська вдарили по місту Барвінкове Харківської області ракетою «Іскандер». Загинули люди, є поранені. Про це повідомляю з посиланням на телеграм канал голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Сінігубова. Він розповів, що загинули попередньо відомо 2 чоловіків та 3 людини поранені. За словами голови ОВА, місто окупанти атакували «Іскандером». Внаслідок обстрілу «Іскандер» по об'єкту інфраструктури пошкоджено понад 50 житлових будинків, адміністративні будівлі, господарчі споруди, автомобілі, розповів про наслідки удару Сінігубов. І російські окупанти тим часом захопили село Роздолівка, яке знаходиться у Бахмутському районі Донецької області та входить до складу Солидарської міської громади. Про те, що населений пункт окупували супротивники в ніч на 20 липня, повідомили аналітики Deep State в Telegram. Цитую, що написали експерти: «Ворог окупував Роздолівку». За їхніми відомостями, окупантам також вдалося просунутися вперед у селі Прогрес, яке знаходиться у Покровському районі Донецької області. У Deep State опублікували свіжу карту бойових дій, на якій видно, що росіяни у Прогресі намагаються рухатися вперед з 2 напрямків. Російські загарбники вже тривалий час намагаються рухатися вперед на частині сходу України. Журналісти дізналися, що росіянам нещодавно вдалося просунутися, у тому числі в Донецькій області. І за відомостями Deep State, вороги окупували село Урожайне Донецької області. Пізніше у Збройних силах України підтвердили, що наші захисники вийшли з цього населеного пункту. Попри те, що росіяни мають перевагу у живій силі, українські воїни завдають їм серйозних втрат. Загальні втрати ворога на 20 липня 2024 року становлять приблизно 565 610 окупантів. За українську мову, Москва стріляє в скроню. 19 липня невідомий стріляв у колишню нардепку Ірину Фаріон, яка пізніше, на жаль, померла в лікарні. Пошуки стрілка тривають, у поліції вже є кілька версій. Зокрема, видання РБК «Україна» зібрало все, що відомо про вбивство Ірини Фаріон на ранок 20 липня. Замах на пані Фаріон та смерть у лікарні, що відомо, 19 липня невідомий здійснив замах на екс-нардепку Ірину Фаріон біля її будинку у Львові. З пораненням голови її одразу госпіталізували та прооперували, але врятувати діячку не вдалося. Фаріон померла. Як розповів мер Львова, медики зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Після того, як стало відомо про смерть Фаріон, справу перекваліфікували на умисне вбивство. Ця стаття передбачає покарання позбавлення волі на строк до 15 років. Про розслідування і перші подробиці вже вночі 20 липня голова МВС Ігор Клименко провів брифінг, під час якого розповів про те, що вдалося дізнатися правоохоронцям за кілька годин розслідування злочину. За його словами, до розслідування вбивства Ірини Фаріон залучено
практично вся поліція Львова та частина поліції Львівської області. Також на місці працюють групи з Києва на чолі з заступником керівника національної поліції та заступником керівника СБУ. Про те, що вбивство готувалося, як розповів Клименко, під час брифінгу стрілець готувався заздалегідь. Це не спонтанне вбивство. Скільки він готувався, 2 тижні чи тиждень час покаже, сказав він. Про версії, основними версіями злочину є громадська та політична діяльність, особиста неприязнь, слідчі перевіряють і інші версії та мотиви злочину, зокрема, замовне вбивство. Російський слід. Крім того, за словами міністра, не відкидається дійсно і російський слід. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі ту інформацію, що проходила через проросійські телеграм-канали. Що відомо про стрілка та зброю, з якої стріляли у Ірину Фаріон? За словами Клименка, слідство дізналося про те, що підозрюваний кілька днів перебував біля будинку Ірини Фаріон. Про цього чоловіка наразі нічого не відомо. Ми намагаємось встановити, що це за люди були, чи людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина знаходилась в цьому одязі, який ви бачили у ЗМІ. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон у визначений час. Щодо зброї, з якої стріляли у Ірину Фаріон, Клименко сказав наступне. Відомо калібр, гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи. Ми будемо мати додаткову інформацію, але на все потрібен час. Вічна пам'ять пані Ірині, науковиці, політикині, яка любила українську мову понад усе. І щирі співчуття та сили родині, колегам пані Ірини. Завдання правоохоронних органів – це знайти та покарати злочинців. Я додам, що й написав президент України Володимир Зеленський в себе в телеграм-каналі. Зранку вже були нові доповіді міністра внутрішніх справ Ігора Клименка та керівника Служби безпеки України Василя Малюка щодо розслідування вбивства Ірини Фаріон. Відпрацьовуються усі доступні камери спостереження, триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів, досліджуються усі версії, включно з тією, що веде в Росію. Задіяні усі необхідні сили Національної поліції України та СБУ для пошуку злочинця, і міністр внутрішніх справ, заступники генерального прокурора та керівників Національної поліції України і СБУ, повторюся, і з посиланням на президента, перебувають на місці у Львові. Вдячний кожному, хто допомагає розслідуванню, сказав президент, і ще раз співчуття сім'ї та всім близьким Ірини Фаріон. Оскільки президент зазначив і спирався на ту інформацію, що відпрацьовуються усі доступні камери спостереження, є той факт, що розслідування злочину ускладнює відсутність електрики у момент пострілу. Тоді працювали не всі камери відеоспостереження. Такою інформацією поділився і депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич в ефірі каналу «Київ-24». Він додав, що вони з екс-нардепкою були сусідами, жили через будинок, часто зустрічалися на вулиці, спілкувалися. І за його словами, правоохоронці та швидка допомога максимально швидко прибули на місці злочину. Поділився він і сказав наступне, що коли відбувся ось цей постріл, коли відбулося вбивство, можна так вже тепер говорити, не було світла в мікрорайоні. І ми дійсно з головами ОСББ намагалися напрацьовувати, в кого були камери, які мали акумулятори. У нас дійсно є деяка інформація вже зібрана з голів ОСББ, з відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, поділився він. Думаю, що буде з'являтися додаткова інформація, і все ж таки цього покидька знайдуть якнайшвидше, і всі ті замовники, вони також будуть покарані. Далі до того, що у Ростовській області Росії лунали вибухи в районі військового аеродрому Мілерово і сталися пожежі внаслідок сьогоднішньої атаки безпілотників у регіоні. Також під удар потрапила і нафтобаза. Про це повідомляю з посиланням на «Кримський вітер». Моніторингова група інформує про прильоти по цьому військовому литовищу в Ростовській області і також в мережі повідомляють про вибухи біля населеного пункту Долотинка та районі нафтобази. Ось тут таке відбувається в Далатінці. Макс, кине, я просто... Все горить. Дивіться, горить ще щось. Так, все ще горить. Поїхали туди? Вони нас туди не пустять. І ось ще. Ну, де нафта зберігається?
Місцеві жителі казали про безпілотники та нарахували понад 16 вибухів на цих трьох локаціях, де це в повідомленні телеграм-каналу. Крім того, кримський вітер розповів про фіксацію пожеж у районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків на Мілерово. Що відомо взагалі про цей аеродром? Зазначу, що військовий аеродром Мілерово розташований за 5 кілометрів на північний захід від міста, яке відноситься до селища Долотинка. На цьому литовищі, за відкритими даними, базується 31-й винищувальний авіаційний полк з 1-ї змішаної авіаційної дивізії ПКС Збройних сил Росії. Зауважу, що ворожа авіабаза вже потрапляла під удари. Так, раніше повідомлялося про атаку по литовищу із застосуванням точки У та безпілотників. А що цьому передувало? Раніше влада Ростовської області заявляла про масовану повітряну атаку із застосуванням безпілотників. При цьому губернатор регіону спочатку розповів про нібито збиття понад 10 дронів, а вже вранці відзвітував про знищення та перехоплення засобами ППО аж 26 БПЛА цієї ночі. При цьому російський чиновник стверджував, що ніхто не постраждав, а до місця падіння уламків БПЛА виїхали аварійні служби. Хочете сподіватися, що на цьому аеродромі все ж таки розташовувалися і винищувачі. Будемо чекати додаткової інформації. Далі про російські літаки, які не тільки збивають наші сили оборони, не тільки знищують і на території Російської Федерації партизани, але про те, що 5 російських десантних літаків Іл-76 вийшли з ладу. І причина наступна. Постачання неякісних підшипників призвело до виходу з ладу 5 російських десантних літаків Іл-76, які неодноразово зазнавали аварії. СКР порушив кримінальну справу, пише про це Комерсант. Даними слідства, Балашихінський ливарно-механічний завод придбав у невідомого виробника підшипники, які не відповідали вимогам документації, і передав їх підприємству «Авіастар» для виробництва літаків Іл-76МД-90А. Це модернізовані Іл-76, вони призначені для перевезення військ і вантажів. У результаті через проблеми з шасі з ладу вийшли 5 літаків. Як підрахували, важливі історії, за відкритими джерелами, загалом у розпорядженні Міноборони на кінець 23-го року перебувало 18 таких суден. Більшу частину з них, 11 саме, було поставлено у 22-23 роках. Кримінальну справу порушили за статтею про зловживання повноваженнями під час виконання держоборонзамовлення. За версією слідства, було завдано істотної шкоди тим охоронюваним законом інтересам держави в особі Міноборони Росії, а також завдано шкоди обороноздатності та безпеці держави. Силовики провели обшук у БЛМЗ, а зараз допитують його керівників і засновників. Міноборони Росії уклало перший контракт на поставку Іл-76, модернізованих ще 2012 року. Згідно з ним, «Авіастар» мав поставити 39 літаків у середньому по більше ніж 3,5 мільярда рублів за штуку до 2018 року, однак у 2020 році контракт вирішили пом'якшити. Передбачалося, що за старими умовами «Авіастар» до 2021 року поставить 13 літаків, а з 2021 набуде чинності новий контракт до 2028 року на 14 суден. Президент України Володимир Зеленський та кандидат в президенти США Дональд Трамп домовилися про зустріч. Проте дата, час та формат зустрічі поки невідомі. Про це повідомляю з посиланням на прес-секретаря президента України Сергія Нікіфорова в ефірі телемарафону. Він наголосив, що була зафіксована принципова згода на зустріч Зеленського та Трампа. Обговорювали певні проміжки часу, коли ця зустріч може відбутися, але це говорити ще зарано. Це вже команди будуть працювати і узгоджувати графіки і деталі, коли це може бути можливим. На питання про те, чи може кандидат у президенти США приїхати до України, Нікіфоров сказав, говорити про це зарано. Це справді обговорювалося, коли ця зустріч має статися, і де це має статися, але конкретика дуже передчасна. І формат, і час, і місце. Як зазначив Нікіфоров, Зеленський закликав Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються пояснити або якось виправдати дії російського диктатора Володимира Путіна. І за його словами, президент України розповів Трампу про російський удар по Миколаєву 19 липня, а також про обстріл дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. Трамп сказав, це його така фірмова фраза, не вірити фейк-ньюс,
про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. Він цю тезу назвав «фейк-ньюз» і закликав у це не вірити. Щодо розмови Зеленського і Трампа, сьогодні стало відомо дійсно, що президент України Володимир Зеленський та кандидат в президенти США Дональд Трамп провели телефонну розмову, і Зеленський наголосив на важливості двопартійної та двопалатної підтримки України з боку США. І Трамп після переговорів з Зеленським заявив, що розмова дійсно вийшла дуже хорошою. При цьому республіканець пообіцяв принести мир та припинити війну. І варто додати, що Зеленський провів телефонну розмову з Трампом вперше з 2021 року. Про це поговоримо з нашим першим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю і слава Україні. Рада бачити. Доброго дня, героям слава. Пане Станіславе, дійсно, от ми говоримо про те, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп після розмови з президентом України Володимиром Зеленським також знову повторив, що хоче принести мир у світ, посадивши при цьому Україну і Росію за стіл перемовин. Про це Трамп написав також у своїй соцмережі True Social невдовзі після цієї розмови. Перше запитання до вас, пане Станіславе, наскільки потрібною був цей діалог прямо зараз, враховуючи великі шанси на перемогу на виборах Дональда Трампа, і про ті тези, які лунали, як ви їх сприйняли і ваші особисті емоції? Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з кандидатом президента Дональдом Трампом, і український очільник привітав Трампа з висуненням від республіканської партії, і цілком зрозуміло, що якраз таки головною причиною цього дзвінка і було те, що Дональд Трамп може бути вже потенційним президентом США, тому що варто розуміти, що у Джозефа Байдена і в демократичної партії зараз дуже багато проблем з переобранням на другий термін, і бачимо, що навіть серед таких доволі потужних політиків демократичної партії, от серед них немає єдиної візії, чи потрібно Джозефу Байдену йти на другий президентський термін, і вочевидь це певною мірою додає електоральних позицій Дональду Трампу, через що, власне, ця вірогідність переобрання, але знову ж таки ще поки що не все так однозначно. Ще до листопада місяця багато часу, і ще може бути багато, скажімо так, може відбутися різні зміни як в внутрішньополітичному житті США, так і на зовнішній арені, що може вплинути на позицію кандидатів. Побачимо, ще варто спостерігати, чи буде взагалі висунуто Байдена в якості кандидата від демократичної партії, але тим не менш Україна вже починає вибудовувати зв'язки з потенційним президентом, з Дональдом Трампом, з його штабом, і посилити співпрацю з республіканською партією. Це цілком зрозуміло і природньо в тих реаліях, яких зараз перебуває США, і в контексті міжнародного політичного процесу. І дуже важливо, щоб зараз можна було визначитись, як надалі співпрацюватимуть Київ та Вашингтон в багатьох сферах, зокрема в контексті російсько-української війни. І ця тема, звичайно, завжди є головною на порядку денного, мається на увазі якраз таки в останні роки, і не виключається, що в найближчі місяці так само вона привилеюватиме в контексті наших перемовин, нашого діалогу зі США. І враховуючи те, що Дональд Трамп, він може очолити в другий Білий Дім, потрібно мати більшу координацію з ним і дізнатися, яке ж бачення у Трампа щодо того, як можна насправді посприяти миру, посприяти тому, щоб можна було завершити гарячу фазу конфлікту, а можливо і всю війну, і щоб інтереси
ані України, ані США, ані Заходу не постраждали. Ну, власне, тут для цього і було ініційовано цю розмову, і я думаю, що надалі будуть ще неодноразові контакти, і ми бачимо, що український президент висловив готовність до особистої зустрічі з американським політиком, і вочевидь, я думаю, що ця зустріч може відбутися як на території Сполучених Штатів, так і в інших країнах, включаючи нашу державу, але поки що невідомо, коли це може статися і за яких обставин. Ну, тут варто зазначити, що президент Зеленський вже неодноразово запрошував Дональда Трампа відвідати Україну. Ну, один із таких прикладів відбувся якраз таки ще задовго до того, як було зрозуміло, що Трамп очолить виборчу кампанію. Це ще було в лютому місяці, коли на Мюнхенській безпековій конференції президент Зеленський висловив готовність поїхати з екс-президентом Трампом на фронт в Україні, аби той побачив реальний стан речей, реальність війни. І якраз таки це було після тих заяв про можливість зупинення конфлікту за 24 години. Тобто це відбулося ще півроку тому, ще нагадаю, тривала активна передвиборча фаза, партійні кокуси, партійні праймеріс, як в демократичній, так і республіканській партії, і відповідно ще було, хоч ми прогнозували, хто буде кандидатом, але все ж таки тоді ще була активна кампанія, і вже тоді було запрошення, однак поки що так і не було від Трампа якогось позитивного сигналу в цьому сенсі. А сигнал ми хотіли б отримати, тому що нам потрібно орієнтуватися, яка ж насправді буде позиція майбутнього адміністрації, в разі якщо її очолить Дональд Трамп, політик, який має специфічні погляди, який не має сталості в своїх поглядах, принаймні публічно, і вочевидь для нас важливо, чи дійсно він може пожертвувати інтересами України та США заради того, щоб можна було припинити війну. Тому що без цього на даному етапі це неможливо, тому що бачимо, що Росія досі окуповує п'яту частину території України, досі здійснює військові операції активного характеру, і вочевидь, судячи по тим заявам, які лунають від Владимира Путіна, а також інших кремлівських високопосадовців, Росія абсолютно не збирається зараз припиняти атаки на Україну, припиняти бойові дії, і бачимо, що вимоги, які вони висувають до України, вони залишаються практично ті самі, які ще були до повномасштабного вторгнення. Як в такій ситуації можна вирішити проблему, зокрема, і Дональду Трампу, якщо він вдруге очолить Білий Дім? Питання складне. Тому я думаю, що така телефонна розмова і покликана, щоб скоординувати позиції між Києвом та Вашингтоном і, власне, починати вибудовувати той діалог, який може продовжитися якраз таки, якщо Трамп переможе. Ну, але це означає, що Україна не почне менше співпрацювати з штабом Джозефа Байдена чи іншого кандидата, якщо буде висунуто особу, і взагалі з демократичною партією, ні. Я думаю, що Київ буде працювати з обома сторонами, і хто б не прийшов в крісло Білий Дім, чи повторно Байден на другий термін, чи на другий терм Трамп вже після президентства Байдена, я думаю, що діалог і співпраця продовжуватимуться, і я думаю, що ми ще багато чого зможемо напрацювати, зокрема і в контексті мирного врегулювання російсько-української війни. Пан Станіславе, дійсно, ми можемо тільки зрозуміти і побачити, якою буде політика Трампа, якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки. Проте і досить так цікаво розповів
прес-секретар президента, що Трамп сказав таку річ. Він зазначив, що не вірити – це його фірмова цитата, і він сказав не вірити, Трамп сказав, не вірити фейк-ньюс про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. І ми також пам'ятаємо, тиждень тому була заява і від прес-секретаря російського диктатора Володимира Путіна Піскова про те, що під час перебування Дональда Трампа президентом США щодо Росії вводилися все нові обмеження і нічого доброго не робилося. Проте між країнами був діалог. Це єдине, що він виокремив щодо чогось хорошого. Пан Станіславе, тоді поговоримо з вами ще про кандидата Трампа у віце-президенти Джей Ді Венса, який натякнув, що у разі зняття президента США Джо Байдена з виборів у Трампа планують вимагати його дострокової відставки. Про це повідомляє «Європейська правда». Наскільки ця довгострокова відставка можлива та про що тут йдеться, як ви протрактували ці слова? Дійсно, кандидат від республіканської партії, віце-президент Джей Ді Венс, зробив такий натяк, що у випадку, якщо буде знято Джо Байдена з гонки, власне, тоді у штабі Дональда Трампа вимагатимуть його дострокової відставки вже, щоб він не був президентом Сполучених Штатів. Ну, мені здається, це вже трошки тут більше, все ж таки, передвиборчої риторики і такого популізму, і, так, і скажімо, такого тиску на демократичний табір, враховуючи те, що зараз там дійсно дуже непроста ситуація, дуже багато, скажімо так, роз'єднаних думок щодо того, чи дійсно варто висувати все ж таки діючу президента США Джозефа Байдена в якості кандидата у президенти на другий термін, чи потрібно все-таки шукати альтернативи. І, власне, цим не міг не скористатися штаб Дональда Трампа, щоб надалі починати здійснювати різного роду такі от пресинги на своїх опонентів, подавлюючи їх психологічно, подавлюючи їх за допомогою якраз таки різних таких от заяв. І фактично в штабі Трампа бачать себе переможцями, але поки що, знову ж таки, зарано говорити, я б не почав би робити передчасні висновки, що однозначно Дональд Трамп зможе перемогти, чи, скажімо так, республіканська партія здобуде перемогу на конгресових виборах? Абсолютно ні. Дуже багато ще може з чого статися за ці місяці, і невідомо, власне, який буде результат. Власне, в цьому і вся інтрига цьогорічної президентської і парламентської кампанії, тому що, ну, і Трамп, і Байден є, м'яко кажучи, не дуже популярними серед американців. Багато там є поглядів щодо того, що взагалі варто було б, щоб інші кандидати могли позмагатися, тому що вже є певна втома від цих політиків. Але поки що ситуація наразі виглядає такою, що може бути таке, що і відбудеться цей двобій між Байденом і Трампом. Але побачимо, як зараз вирішать демократи. Але от вони намагаються отак от форсувати все і, скажімо так, робити все можливе, щоб пригнітити психологію, в основу психологічному аспекті своїх опонентів і мати можливість здобути ще більше електоральних позицій. Ну, це так, передвиборчий двобій, це зрозуміло, тому і ставки дуже високі. Я думаю, що таких ми ще випадків і заяв, і різного роду наративів побачимо чимало, особливо чим ближче мати місце кампанія, якась листопад місяць, тим очевидь і збільшиться різного роду нападок і тому подібне, ну, власне, в стилі американського виборчого процесу, і особливо, коли в участь приймають такі доволі одіозні особистості, як Дональд Трамп, тому, власне, тут нічого дивного, на мій погляд, немає. Але, знову ж таки, побачимо. Прогнозувати поки що зарано, але для України, знову ж таки, підкреслюю, важливо підтримувати тісні контакти з обома штабами, щоб у
випадку перемоги того чи іншого табору можна було надалі ефективно співпрацювати або вибудовувати нові формати співпраці, тому що для нас важливо, щоб Сполучені Штати залишалися нашим надійним партнером, який надалі допомагатиме нам боротися з російською агресією, ну і сприятиме в багатьох інших питаннях, які є важливими для української держави. Пане Станіславе, абсолютно з вами погоджуюся, тим паче і державний секретар США Антоні Блінкен сказав, що Україна завдяки іншим союзникам зможе вистояти і без підтримки Сполучених Штатів Америки, якби наступний президент змінив свою політику, і Блінкен наголосив, що хоча кожна адміністрація здатна впроваджувати свою власну політику, існують ще безпекові угоди, які з Україною підписали Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, понад 20 країн світу, включно з партнерами по НАТО і Японії. Тому віримо, що все ж таки підтримка із боку штатів буде зберігатися, окрім цих всіх вище перерахованих аспектів. Пан Станіславе, пропоную вам трошки перепочити від цієї передвиборчої гонки, перегонів і перейти до того, що Сполучені Штати Америки готують нові санкції проти китайських компаній, які, на жаль, підтримують війну Росії в Україні. Під прицілом можуть опинитися і банки. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван, повідомляє Bloomberg. І згадаємо з вами указ президента Джо Байдена, виданий ще наприкінці минулого року, який дозволив Міністерству фінансів США переслідувати банки, що надають допомогу російській оборонній промисловості. Виходить, що це було зроблено не просто так. І чи істотно відчують наслідки китайські банки, якщо санкції запровадяться з боку Сполучених Штатів Америки? Ну, однозначно, тому що варто розуміти, що китайські банки, вони тісно співпрацюють із російськими банками, і таким чином є можливість підтримувати російську воєнну машину. І я не виключаю, що такі санкції можуть бути запроваджені, тим паче, що хочу нагадати, що на саміті НАТО в Вашингтоні було прийнято декларацію зустрічі, і відповідно там і було визначено загрозу з боку Китайської Народної Республіки. До речі, жодна декларація НАТО на попередніх самітах ніколи не містила таких різких формулювань на адресу Пекіна. Ну, зокрема, якраз таки союзники звинуватили його в тому, що він є рішучим прибічником російської агресії проти України, і заявив, що це створює системні виклики для євроатлантичної безпеки, і якраз таки декларація закликала Китай припинити підтримку Росії як матеріально, так і політично. І, відповідно, також дуже багато зазначалося, що Китай допомагає в багатьох аспектах російському оборонно-промисловому комплексу. А це означає, що якщо це було попередженням, якщо в разі, якщо Піднебесна надалі продовжуватиме здійснювати таку допомогу Російській Федерації, то відповідно, якщо не дослухається до декларації, то матиме відповідні наслідки. Я думаю, що такі санкції можуть бути одним із варіантів посилення тиску на Китай, і вже неодноразово були спроби це запровадити з боку Сполучених Штатів Америки, також інших західних союзників, що навіть вплинуло на співпрацю в банківській галузі між Китаєм та Росією. І навіть однією з причин, як тоді прогнозувалося візиту Путіна до Китаю, було те, що мали обговоритися якраз таки питання щодо співпраці в банківській сфері, і якраз таки все це було з причин того, що Захід почав здійснювати тиск на таку важливу галузь, як банківська, яка дуже тісно пов'язана з економікою Китаю, а відтак і має змогу допомагати Російській Федерації в тому, щоб вона здійснювала і агресію проти України, ну і загалом підтримують її економічний стан, що, звичайно, є неприпустимим, якщо Китай себе оголошує
скажімо так, нейтральною країною, що він не офіційно не пристає на чийсь бік конфлікту, але тим не менше бачимо, що на ділі в реальних справах Китай підтримує Російську Федерацію, не долучається до тих самітів, які організовуються навколо розгляду української формули миру, і пропонує той мирний план, який є дуже співголосним з тими вимогами, які ми чуємо від Російської Федерації, про що ми тільки що також згадували. Тож я думаю, що це було б доречно з боку наших західних партнерів посилювати тиск на сам Китай, тому що ми повинні розуміти, що Китай для того, щоб допомогти Російській Федерації, ще використовує інші держави, наприклад, таку як Північна Корея, яку, до речі, також згадано в підсумковій декларації саміту НАТО. Тож, і відповідно, він таким чином створює собі громовідводи, а тепер бачимо, що Захід виступає більш рішучіше, і таким чином він вже сам робить останні китайські попередження самому Китаю, власне, щоб можна було з його боку ще переглянути ту позицію, яку він має, і у випадку, якщо будуть зафіксовані нові спроби допомоги Російській Федерації, нові обходи санкцій, надання товарів подвійного призначення, різного судкування, тому подібне, то я думаю, що такі санкції дійсно можуть втілюватися в життя, що, звісно ж, невигідно для Пекіну, і наслідки для його економічного та фінансового добробуту будуть відповідними. Пан Станіславе, я вам дуже дякую за вашу думку, дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Далі про, так би мовити, подарунок Трампу. Про що йдеться? Кандидат у президенти США може використати рішення щодо урізання військової допомоги Києву як політичний аргумент. І поки триває повномасштабна війна в Україні, уряд Німеччини, нагадаю, схвалив проєкт бюджету, в якому у 2025 році заплановано скорочення військової допомоги Україні вдвічі. І такі дії німецької влади – це подарунок колишньому президенту США і кандидату на цей пост на виборах, які мають відбутися вже скоро. Поточного року публікує про це «Бізнес Інсайдер» думку наукового співробітника Європейської ради з міжнародних відносин у Берліні Рафаеля Лоса. З його словами, бюджет, що здається драконівським, може зрештою не призвести до значного скорочення фінансування нашої країни, сказав він. І процитую, що сказав експерт, я бачу можливість для України отримати хоча б ті обсяги допомоги, які вона отримувала в минулому. Я аналітик попередив, що Трамп із великою ймовірністю може використовувати рішення щодо урізання допомоги Україні як політичний аргумент. І на думку аналітика, сам Трамп здатен вхопитися за цю новину, як за ознаку того, що європейські країни розраховують на внесок Сполучених Штатів Америки. Такий аргумент американський політик неодноразово наводив щодо витрат на оборону НАТО. І стверджував, що країни ЄС виділяють мало грошей на оборонну сферу. Тим часом екс-радник держсекретаря США, колишній директор до справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США Меттью Брайза заявив, що диктатор, правитель Росії Володимир Путін намагається досягти якнайбільше результатів на полі бою до важливої для нього дати, як він каже, виборів у Сполучених Штатах Америки в листопаді. І додав екс-радник держсекретаря США наступне в етері Еспресо. Я не впевнений, що вони для нього становлять певний дедлайн, але Путін дуже сподівається, що якщо Дональд Трамп переможе, то Україну змусять сісти за стіл переговорів з Росією і прийняти його умови. З його погляду, після того, як президентом США стане Дональд Трамп, підтримка України значно зменшиться, і, відповідно, це дасть Росії шанс уникнути поразки. Втім, є і внутрішні
визначені терміни, через які Путін дуже поспішає і намагається кидати на війну всі свої ресурси. Ніхто не знає, напевно, що насправді відбувається в Росії, кінець цитати. І за словами дипломата, зараз Росія виробляє боєприпасів та базового озброєння у 3-4 рази більше, ніж американці та європейці разом взяті, уявіть це. Однак ситуація поступово змінюється. І, як підсумував Брайза, США та ЄС дозволили своїм оборонним підприємствам зменшити потужності, однак ситуація насправді починає змінюватися. Зараз, до прикладу, ті ж самі німецькі оборонні підприємства наголошують на тому, що вони мають більше виробляти боєприпасів та зброю, тоді як раніше це було політичним табу. І поступово американські та європейські заводи починають виробляти більше озброєння, кінець цитати. Щодо заяви від прем'єр-міністерки Італії Джорджії Мелоні, вона заявила, що не очікує принципових змін в італійсько-американських відносинах після президентських виборів у США. Про це, як повідомляє «Європейська правда», вона сказала в інтерв'ю «Коріере де ла Сера». Мелоні визнала, що група Європейського парламенту, європейські консерватори та реформісти, яку вона очолює, близька до республіканської партії Трампа, і констатувала те, що це не завадило мені дуже добре працювати з адміністрацією Байдена. Я продовжуватиму цю співпрацю, якщо Байдена переоберуть, і так само добре співпрацюватиму з новою адміністрацією Трампа, кінець цитати. І прем'єрка Італії назвала нерозумною і дитячою думку, що альянс між двома країнами групи семи може змінитися і зі зміною цих урядів. І як підсумувала Мелоні, зрештою, коли Конте, колишній прем'єр-міністр Італії, був в уряді, а Трамп був у Сполучених Штатах Америки, я не думаю, що були якісь проблеми. Навпаки, нас вважають надійними, стабільними, цінними, і це єдине, що важливо. Ми маємо розуміти, що все ж таки, якщо розглядати глобально, то європейські країни вже почали готуватися до можливого приходу Дональда Трампа до влади, беручи до уваги його скарги на те, що Європа витрачає значно менше на оборону, ніж США, про що ми з вами говорили. І також президент України Володимир Зеленський заявляв, що взаємодія з Трампом у разі його переобрання на посаду президента США буде важкою роботою. Проте ми можемо лише тільки припускати і тільки сподіватися, напевно, що на краще. І зрозуміємо ми тоді, якою це буде політика, якщо, не коли, а якщо Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки. Хоча ця персона, ця особа, вона, як кажуть багато українських аналітиків, експертів, вона непередбачувана. Друзі, 16:01 на годиннику. З вами не прощаємося. І за 20 хвилин зустрінемося знову у цій студії.